Натовп крокує вулицею. Поліціянти супроводжують людей. До кількох чоловіків у правоохоронців виникли запитання. Превентивна бесіда переростає у затримання. У командно-штабних навчаннях взяли участь патрульні, спецпризначенці, нацгвардійці, вибухотехніки та інші підрозділи поліції. Очільник Національної поліції Миколаївщини Олександр Анохін нагадав про неприпустимість використання забороненої законом України символіки та закликав громадян не порушувати правопорядку. Хочу нагадати, шановні громадяни, що з 2015 року існує закон про декомунізацію. Тому, якщо ви будете виявляти факти нарушення цього закону, самостійно не припинюйте ці порушення, не проявляйте ніяку ініціативу. Звертайтесь до поліцейських, які будуть знаходитися поряд з вами, або зателефонуйте на лінію 102. Відповідальність за виготовлення, поширення та публічне використання символіки комуністичного та націонал-соціалістичного режимів передбачено 436 статтею Закону України. Такі дії караються обмеженням волі на строк до 5 років. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини.